І до інших тем. Пасажиропотік на усіх міських маршрутах Черкас перевірять вже найближчим часом. Таке рішення виконкому. Почнуть із маршрутів номер 11 та 14, потім візьмуться за решту. Монітуритиме реальну кількість пасажирів у міському транспорті група з 30 осіб. До перевірок запрошують і громадських активістів. Планують залучити до роботи і студентів відповідних спеціальностей – економістів, статистів і транспортників.